Хмельничанка Тетяна Ігіна вигулює свого одноокого собаку Беню. Розповідає, 2 роки тому його мати померла та залишила 8 цуценят. 7 із них люди забрали, а хворого песика прилаштувати не вдалося. Беня, каже Тетяна, один із 9 собак, які живуть у створеному нею притулку. Крім собак, є там і інші мешканці. Притулок для котів і собак Муркотун розташовується в звичайній квартирі звичайної 5-поверхівки Хмельницького. Як сказала нам телефоном його власниця, зараз у неї перебуває 9 собак та 65 котів. Я Фунтик. Я інвалід, у мене протез челюсті. Фунтик, каже Тетяна, потрапив під машину, в нього були поламані кістки, нижня щелепа висіла і не закривалася. Господарі намагалися вилікувати собаку. Щось в них не вийшло, не прижились штирі, які вони вставили. Собачку запропонували хазяйці усипити. Я це побачила, дівчина, медсестра вже стояла шприцем на усиплення. Я зупинила усиплення і сказала, що я її забираю на свій притулок. Із її слів, на порятунок Фунтика гроші збирали в усій Україні. В Києві собаку вилікували. Все це обійшлось 25 тисяч. Собачці поставили протез в нижню щелепу, і собачка може сама їсти навіть сухий корм. Ну, вже рік вона в мене. І хазяйка хотіла її забрати, я не віддала, тому що... Мадам, ви вже її усипили. Саме таких тварин, які господарі викинули на вулицю чи готували до усипляння, береться доглядати Тетяна в своєму приватному притулку, як оцих кошенят. Тетяна розповідає, після якихось чергових вибухів та сирен від серцевого нападу померла її улюбленця – пікінес Ляля. Та, каже, взяла іншу собаку пікінеса, яку також назвала Ляля. Її та ще одну собаку люди помітили зачиненими на обійсті приватного будинку, де довгий час не бачили господарів. Замість тієї Лялі я взяла Лялю сліпу, яку кинули переселенці. На запитання, чи має вона вихідний чи вільний час для відпочинку, відповідає. Ні. Я лягаю в 5 ранку спати з ними, бо дуже тут багато, дуже роботи, тут постійно щось робиш, то лікуєш, то вбираєш, то ветеринарка займає півдня. Притулок, розповідає Тетяна, почався з кошенят, яких приносила додому її донька. А далі жінка і сама почала брати з вулиці викинутих домашніх та хворих тварин і лікувати їх. Тоді, каже, вона грала в оркестрі на віолончелі, і їй все важче було поєднувати догляд за тваринами з гастролями і виступами. Я зрозуміла, що зараз треба вирішувати або для себе жити, або когось рятувати. Із її слів, в день коти і собаки з'їдають збалансованого корму на 1000 гривень, в місяць – це 30 тисяч. Ще треба сплачувати за лікування хворих підопічних, за комунальні. Тетяна каже, вітає кожен донат на підтримку її притулку. Реквізити, розповідає, можна знайти на її сторінці Facebook або задонатити в скриньку в середмісті Хмельницького. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.